Сьогодні мій останній робочий день. Як для банкомату я тут справжній старожил. Працюю ще з часів, коли у Вадима на голові волосся було стільки ж, скільки в Богданчика зараз під носом. І Танюшу я застав ще дівчинкою. Приїхало з Маріуполя, ото мале, сором'язливе. А зараз гляньте, керівниця відділення. А от інженерів наших я вже по іменах не згадаю. Але на обличчя в мене досі пам'ять хороша. І на дати ніколи не забуду, як наші зробили «Приват-24». З мене тоді хоч трошки роботи спало. Мам, не треба мені гроші відправляти. Ну, мам. А на старості я навіть Машу та Катю нянчив. Поки маму разом зі зміни чекали, зробили мені тату. Але тихо, то наш секрет. Отак моргнув, і все життя пролетіло. Але мені не сумується. Є тільки оце якесь незрозуміле відчуття, коли думаю про всіх цих людей. І про всі неймовірні речі, які вони беруть і роблять. Це ж я вам ще не розповів про нашу касирку Катю. Така уважна завжди. Все у неї купюрка до купюрки.